Підготовка до святкування 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні та обговорення щодо покращення роботи первинних ветеранських організацій стали ключовими питаннями міського пленуму ветеранів. Вопроси дуже багато проблемних. Це і соціальна защита наших ветеранів, їх прав, їх льгот, медицинське і обслуговування, і забезпечення. Ну і ми, як ветерани, особливо ветерани війни, ми уделяємо увагу і героїко-патріотичному вихованню нашого молодого покоління. Подякував за активність ветеранським організаціям міський голова Володимир Дебой виступив на пленумі зі звітом роботи за рік місцевої влади. Я сьогодні також виступлю перед ветеранами з першим своїм звітом в цьому році за рік діяльності міського голови. Хочу з ними порадитись, як і що робити далі в місті Житомирі. Ну і саме головне – подякувати і побажати їм здоров'я. Подякувати за те, що вони з нами є, за те, що вони активні. І ви бачите, що сьогодні ранок, а вже повний зал людей, які не байдужі, які прийшли для того, щоб почути, що робиться в місті, для того, щоб висловити проблеми, які є в місті, і для того, щоб покращити, як вони кажуть, життя для своїх дітей і онуків. Галина Штика працює відповідальним секретарем в Богунській ветеранській організації, зауважує, що сьогодні активно співпрацюють зі школами, волонтерськими організаціями щодо героїко-патріотичного виховання молоді. Ветерани, активісти, з яких дуже багато вчителів, настроюють нашу молодь на те, що люди, ветерани, одинокі вчителі, вони потребують допомоги, і тому ми дуже багато працюємо зі школами, з волонтерами, учнями, які допомагають нашим ветеранам, які цього потребують. Майже 70 років ветерани війни виступають консолідуючою ланкою для всіх верств населення та гідно несуть естафету мужності та патріотизму.